Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. У зв'язку з ситуацією, яка склалась в Києво-Печерській лаврі та загалом навколо так званої УПЦ-МП, а це є філія Російської православної церкви, сьогодні, 2 квітня 2023 року, стала ще одна резонансна подія. У місті Хмельницькому військовослужбовець, який прийшов до храму УПЦ-МП РПЦ і просто запитав, скільки ще часу люди можуть відвідувати відповідну церкву. У результаті на нього напали ті предстоятелі того собору, його побили і виштовхали з відповідної церкви. Після того приїхала поліція і, за попередньою версією, мала б накласти адміністративний штраф на цього військового за те, що начебто той зірвав службу і кинув книгу священну, яка знаходилася у тій церкві. Як потім виявилося, що ця книга впала з рук самого служителя, який вів цю службу, і військовий до цього не мав жодного відношення. В результаті цього Хмельницька громада досить обурилась такою поведінкою цих так званих попів. І, відповідно, о 18-й годині відбувся збір громади. І в результаті громада постановила, що той собор, який знаходиться в Хмельницькому, він переходить до Православної Церкви України. Там зараз іде інвентаризація того майна, яке знаходиться в тому соборі. І потім це буде опечатано, а далі вже буде очікуватись подальші процесуальні дії для того, щоб остаточно цей храм був переданий в Православну Церкву України. І тут знову ж таки виникає питання і до тих прихожан, які ходять в Українську Православну Церкву Московського Патріархату, і до тих от священників. От у вас і так ситуація, ну, нижче нікуди. Фактично, держава вам говорить про те, що найближчим часом, в принципі, ваша діяльність буде заборонена. Вас виселяють з Києво-Печерської лаври. Замість того, щоб спробувати якось знаходити якісь консенсусні рішення, ви ще гірше поглиблюєте цю ситуацію, і ваші попи взяли і побили військовослужбовця. От мене питання до тих, які говорять, що вони за Україну, вони моляться за перемогу України. А як, в принципі, громадськість може ставитись до вас після того, коли ваші московські священники вчиняють такі дії по відношенню до військовослужбовців, які проливають свою кров на передовій, і завдяки їхньої титанічної роботи ви, в принципі, існуєте. Це я маю на увазі і прихожан УПЦ, МП, РПЦ, і цих безсовісних священників. Тому яку загалом я можу висловити думку щодо цієї ситуації? Жодних компромісних рішень з УПЦ, МП, РПЦ бути не може. Це я говорив у попередніх відеоматеріалах, ви їх можете передивитися на YouTube-каналі Independent Politics. І це я зазначу зараз. Тобто оцією дією, яку зробили московські попи в Хмельницькому, це повністю перекреслення абсолютно будь-яких, навіть мінімальних натяків на якісь компромісні рішення. Верховна Рада України має прийняти на найближчому засіданні законопроєкт про заборону діяльності УПЦ, МП, РПЦ. Це перше. Далі. Місцеві влади повинні на своїх сесіях приймати рішення щодо розриву будь-яких орендних договорів з УПЦ, МП, РПЦ щодо орендування їхніх земель, де знаходяться їхні церкви. Громади повинні активно голосувати за перехід до Православної Церкви України. І таким чином ми будемо витісняти це утворення. Тому що, як ви бачите, вони можуть безліч разів говорити про те, що вони не МП, але їхній патріарх Кирил, прости Господи,
Він захищає чомусь УПЦМП. Якщо вони говорять, що вони розірвали зв'язки з Росією, виникає логічне питання. А чому Кирил вас захищає? От сьогодні був оприлюднений лист, де Кирил прямо говорить про те, що УПЦМП воно притісняється в Україні. Тобто це перша причина, чому вони мають бути заборонені. І друга причина – їхня поведінка по відношенню до військовослужбовців. Багато хто говорить про те, що цей військовослужбовець, він якийсь там був провокатор, він щось там зірвав. Ця людина захищає ваші життя, ваші інтереси. І фактично завдяки нашим Збройним силам України ми можемо вільно існувати в цій державі. Ви повинні з повагою відноситися до військових. А не те, що ми бачили сьогодні у відео, як себе ці так звані священики, а це я вважаю дияволи у рясах, поводили по відношенню до нашого військовослужбовця. Тобто жодних компромісних рішень з ними не можуть бути. Ця агентура повинна бути повністю заборонена. І ситуація в Хмельницькому – це, знову ж таки, є підтвердження тих попередніх слів, які я ще раніше зазначав. Щодо ситуації, яка відбувається в Києво-Печерській лаврі, там, відповідно, знову ж таки зібралися як прихожани УПЦМП РПЦ, так і активісти, які виступають за виселення цих священників УПЦМП РПЦ. І, відповідно, там продовжується таке словесне протистояння між цими двома групами. Нагадую, що завтра понеділок, і відповідно комісія Мінкульту, яка має проводити інвентаризаційні дії тих приміщень Києво-Печерської лаври, вона знову ж таки має приступити до своєї роботи. І тут знову ж таки виникає питання, чи зможе вона це зробити, чи не будуть ті прихожани перешкоджати. Є дуже високий ступінь ймовірності того, що будуть перешкоджати. Тому в даному випадку, я вважаю, тут державі потрібно ще більш активніше проявляти свою позицію і, відповідно, створити умови, за якими комісія Мінкульту зможе отримати доступ до цих приміщень і розпочати свою роботу. Навіть, якщо потрібно для цього залучити правоохоронні органи. Тому що ну, це ж не може відбуватися вічно. Вони будуть днями стояти, комісія не буде працювати, а час, знову ж таки, невпинно йде. Щодо причин розірвання строку оренди УПЦМП, РПЦ з боку Києво-Печерської лаври, я вже, знову ж таки, пояснював. Тому, в принципі, це загалом, що я хотів сказати по цим двом таким епізодам цього недільного дня. Нагадую, ми будемо далі слідкувати за ситуацією, яка складається як в Києво-Печерській лаврі, так і ситуацію щодо заборони цих ФСБшних агентурних утворень, які себе називають УПЦМП, РПЦ. Загалом закликаю всіх вас підписуватись на YouTube-канал Independent Politics, ставити вподобайку, коментувати це відео, ділитись ним із своїми друзями. Також ставте дзвіночок для того, щоб оперативно отримувати інформацію про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!